ви бачите, що ця конференція розвивається, вона викликає зацікавлення, і вона вже втретє проводиться в рамках нашого університету. І приємно бачити, що перший раз це була конференція міжвузівська, другий раз це вже була всеукраїнська, а зараз ми раді вітати учасників і зі всієї України, і крім того, учасників з інших країн. В нашій державі попередні роки дуже мало уваги приділялося розвитку саме культури у всіх її аспектах, починаючи від суспільної, закінчуючи особистою культурою людини, яка включає такі питання, як і освіта, як мова, як мистецтво, як наука та інше. Не було в нас такої загальної національної ідеї, яка б об'єднала всі верстви, всі території, всі регіони нашої держави в одну ідею. І як наслідок ми зараз маємо такий конфлікт, в якому гинуть багато людей, в якому страждає і економіка, і страждає майбутнє нашої держави. Відбувається, направду, велична конференція, яка зачіпає з собою питання існування самої людини. Дух людський або культура як феномен людського духу. Напевно, найбільш недослідима грань людського єства, людського існування – це людський дух. Каже святий апостол Іоанн Богослов, бо троє свідчать на небі – Отець, Син і Дух Святий. І троє на землі – віра, надія, любов. Так само і людина складається з трьох компонентів – це дух, душа і тіло. Я бажаю, щоб ви в сьогоднішній день добре попрацювали, винесли хороші результати, дали плід, щоб не тільки слова лунали в цьому залі, в секційних приміщеннях, але щоб і розум, і серце наповнився багатогранністю нашої культури. Ми живемо в складні часи, як вже перед мною сказали наше панство, яке вітало нас. Складні часи, про які не буду зараз казати, бо всі ви живете в тому, в тій інформації. Але ми в свято всі переконані, що все буде добре для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. І зараз прозвучить поезія, яку прочитають наші курсанти Лідія Годій і Володимир Литко. І вони нас в цьому, я думаю, переконають. Пітьма на пітьму наповзає хмара. Для світла залишиться крихітний острів. Та буде то острів. Все буде добре, для доброго слова, для доброї думки і доброго діла. Та світ буде важко почати віднова і Бога зачати із грішного тіла. Усе буде добре, під небом померклим у сутінках дня і у темряві ночі. Великого значення у своїх повчаннях митрополит надавав вихованню молоді, вважаючи її майбутнім держави. Він невтомно проводив зустрічі з учнями та студентами львівських шкіл та вишів. У 1933 році у Львові за ініціативою Андрея Шептицького відбувся багатотисячний здвиг «Українська молодь Христові».